Майко, отче, будьте дужі, сидіте ту, отко дужі, не одкладайте ти дужності, завершите ж у пропасті, свою дєцю не волійте, паті вєрі не учите, не гнаміце одкладайте павазату карнетати, видіте ліща Бог раді, не когочі, не кослади, а ко дєцю не одкладайте. Ніка нема так не рая, на то віру величаємо, де ще гадить це подарунок, а котушці ми зелимо, Аллаху все повратимо.